смаком тривають. Обізнані люди кажуть, що Куба приваблива в гастрономічному плані. Це ми з вами і маємо з'ясувати. Та як не підтримати прагнення до ліпшого? Між іншим, міцні напої зіграли важливу роль і в історії самої Куби. Навіть Капітолій у старій Гавані був побудований 1929 року під час правління проамериканського диктатора Мачадо, коли Куба служила альтернативою сухому закону Америки. А отже, тут були і гроші, і можливості, та ще амбіції – проти янки. Недарма ж висота оригіналу Капітолію у Вашингтоні 90 метрів, а копії в Гавані 91. Тепер це музей. Академія наук, де знімати на відео заборонено, а на фото можна. Але це не єдиний парадокс острова Свободи. Тут навіть часто чи назад, у прямому значенні цього слова. Коли в Києві 8 годин ранку, у Гавані ще перша година ночі, а в переносному цілковите занурення в минуле. Не скажу, що машина часу дешево коштує. Звісно, ні. Квиток у сучасний Боїнг, пересадка в Амстердамі і 12-годинний переліт мають стандартну для такої відстані ціну. Зате ефект від побаченого дорогого вартий. В усякому разі для тих, хто пам'ятає піонерське дитинство і статут ВЛКСМ. Прокляті імперіалісти, як і раніше, не дають спокою комуністам. А чорні прапори біля будинку американського посольства – це скорбота за загиблими борцями за волю. «Венсеремос» – «Ми переможемо» – це не гасло і не слово, це ген волі, з яким зараз народжуються кубинські діти. Їхні діди разом з Фіделем штурмували казарми Манкадо, повторюючи як заклинання «Батьківщина або смерть». Їхні матері зараз, після розвалу Радянського Союзу і усього соцтабору, фотографуються з туристами в яскравих костюмах, танцюють сальсу і продають сигари за копійки. З тією ж непохитною вірою в перемогу ідеї вождя. Куба вільна, і це головне. Звісно, що ми трохи відволіклися від теми їжі, але що поробиш, якщо в цьому магазині вона за картками, і все розібрали ще до обіду. Зате продавець радісно посміхається гостям, протираючи касовий апарат столітньої давнини. Так, не комп'ютер і навіть не калькулятор. Ну і що? Карткова система видачі продуктів, облік більш ніж надійний. Їжа проста, рис і квасоля. Зате тривалість життя на Кубі найвища у усій Латинській Америці. Ще один парадокс. Ні, світове відкриття. У його основі не тільки високорозвинена система охорони здоров'я, але насамперед це життєлюбство кубинців, що неможливо знищити нічим. Que un beso te quite el sueño cuando parece dormida, que enciendas con tu mirada la luz de la vida mía, que el corazón se me estalle cuando me toques el alma y la piel se me derrita con tu piel enamorada. Que un beso no lleve el cielo volando en tus sentimientos, que se expanda una caricia gritando a los cuatro vientos que te amo. Ще один кубинський парадокс – це вік автомобілів. Дивлячись на «Шевроле» і «Б'юіки» випуску середини минулого століття, мимохідь губишся в здогадках, що всі жителі тут – багаті колекціонери старовини. Адже, щоб іноді виїжджати на такій бабусі, потрібно як мінімум мати нормальне авто на щодня. Ну що ви, це все імперіалістичні забобони. Безсмертні навіть «Жигулі», не кажучи вже про мотоцикли Іжевського заводу. Отже, вся Куба – музей ретромашин під відкритим небом. І всі на ходу, і всі перевозять гарний настрій та позитив. Думаєте, кубинцям сумно служити у п'ятизірковому готелі? Аж ніяк. Це вдала кар'єра. Адже туризм після цукрового очерету або сигар – це основна стаття доходу країни. А добрі і не заздрісні місцеві мешканці підтримують у готелях ідеальну чистоту і наповнюють їх щирою радістю. Кокосовий рай для туристів створений самою природою. Сервіс
людьми. Власники готелю «Мелія Хавана» іспанці 1993 року попросили самого команданта перерізати червону стрічечку. Відтоді табличка на вході свідчить про те, що відкрив готель доктор Фідель Кастро Рус. У нього виявилася легка рука, готель процвітає, втім, як і вся туристична галузь Куби. Більшість ресторанів у Гавані державні. Одержати дозвіл на зйомку украй складно, але успіх супроводжує гостей Гавани завжди, особливо іноземців. Привітність кубинців прямо таки дитяча. Про свого улюбленця Че вони можуть говорити годинами, пропонуючи його фотографії. При цьому щиро вірять, що туристові однаково, скільки платити – 1 євро або 2. А сама Plaza de Armas, що перекладається як площа зброї, викладена брусчаткою із залізного дерева. Історія така. Замок на площі в 16 столітті побудував губернатор острова іспанець. Він наказав для бруківки не використовувати кругляк, щоб цокіт копит рано вранці не заважав почивати його коханій дружині. От так. У кубинців до кохання особливе ставлення. Трепетне, ніжне, як до пташки, яку потрібно плекати і берегти, а то, не дай Боже, полетить. Ми ще не раз поговоримо на гламурні теми в програмі «Подорожі зі смаком». А поки що чутна знайома мова. О, швейцаром у ресторані «Ла Ніна» працює випускник Київського інституту цивільної авіації. Українському телебаченню щиро раді і запрошують від душі. Навіть цитують безсмертного Сухова з фільму «Біле сонце пустелі». «Павліни, говориш». З них, щоправда, їжу не готують. Велич королівських птахів дорівнює їхньому спокою. А неспішна хода, щоб гості могли розглянути дивовижний візерунок і переливчасті кольори на хвостах. За спогляданням часто чи непомітно, даючи кухарям можливість як слід підготуватися до виносу страв. Хоча ніякої гастрономічної куртуазності кубинська кухня не має. Рис, чорна квасоля і банани – основа раціону навіть у ресторані. Правда, якщо є в тарілці м'ясо, це вже багатство. А якщо цілих 3 види відразу – курка, яловичина і свинина – це називається розкіш. Приправлена шматочками запашного ананаса, вона викликає захоплення у місцевих і туристів. А традиційний маїсовий або кукурудзяний суп – обов'язковий, як у нас хліб. Зрозуміло, що від такої їжі ще ніхто не схуд. Але поважаючи життя і цінуючи в ньому смачне, кубинці ніколи не рахували калорій. І що ж таке культура, якщо не створення з грубої матерії життя найтоншого, ніжного, що приносить смакові насолоди? Цей чоловік став у Грузії практично національним героєм, а його знамениту фразу «Сі черто Бадагоні» знає кожна дитина. «Сі черто Бадагоні». З одного боку, це заслуга телебачення, але з іншого – заслуга самого італійця. Одержати визнання в чужій країні набагато складніше, ніж у своїй власній. І в цьому значенні Донато Ланатті – громадянин світу. Все своє життя доктор Ланатті присвятив вину і тому входить у десятку найкращих енологів світу. Має в Італії власні виноградники, дружить із Кароль Буке і піклується про її виноградники теж. Успішна кар'єра дозволяє доктору Ланатті колекціонувати вертольоти, безбідно і щасливо жити у своїй Італії, ні про що не переживаючи. Але, як то кажуть, покой нам тільки сніться. І ось уже 4-й рік Донато Ланатті створює вино «Бадагоні». Мені посміхнулася фортуна, коли я познайомився з потрібними людьми, які мене покликали до Грузії. Я приїхав, ознайомився з проектом і таким чином почав свою діяльність тут. Так, серед потрібних людей виявився генеральний директор заводу «Бадагоні» Георгій Салакая. А він з тих харизматичних осіб, яким неможливо відмовити, точніше, залишитися байдужим до його ідеї. А тоді, в 2005 році, ідея здавалася воістину божевільною. Усього за рік побудувати в Кахетії суперсучасний винний завод, схожий на інопланетну станцію. У цей момент вони і познайомилися – грузин та італієць. Один володіє ресурсами і виноградом, а другий – світовими технологіями виробництва вина, частину з яких створив сам.
З їхнього союзу народився новий бренд «Батагоні», названий на честь божества родючості. Комічна язичницька фігурка викликає добру усмішку і підтверджує правоту енолога. Батагоні наше дому проєкту. Батагоні – це емоційний бренд. Мені особливо подобається в цьому проєкті те, що Батагоні не втратив свої відвічні традиції, але при цьому пов'язав свою долю з новітніми технологіями. А інакше і бути не могло. Завод відкрився у 2006 році, і з тих пір щорічно з його конвеєра виходить 3 мільйони пляшок відмінного вина. Російський ринок закритий, решта СНД стільки не вип'є. Отже, потрібно так зачарувати Америку і Європу смаком і якістю соку грузинської лози, щоб вони його не просто визнали, але полюбили і почали активно пити. І доктор Ланатті почав одним з перших представляти Батагоні в Європі. Відразу всіх підкорює його своєрідний характер, який не сплутаєш з тими винами, які зроблені з винограду Мерло або Каберне. І відразу видно, що вино Саперави має свої традиції і пов'язане зі своєю землею. Щоправда, то правда. Тільки в Алазанській долині визріває виноград, який вбирає енергію кам'янистих ґрунтів, блиск гірських струмків, легкість тутешніх вітрів. У його тугих кетягах грає веселка, і вдар від неї ноги подорожнього знайдуть силу, серце мученика дістане спокій, помиряться бійці і усвідомлять свій запал закохані. Чи італійцю незнайома ця містерія? Та він у ній віртуоз. І тому Донато, розібравшись із даруванням землі італійської, приїхав утілювати свою майстерність на просторах Грузії. Та так закохався в батьківщину Золотого Руна, що вирішив попросити тут друге громадянство і звести свій другий дім. Я вирішив, що свій другий будинок побудую тут біля церкви Алла Верде, а тому почав носити цей значок. Так ви будете громадянином Грузії? Я сподіваюся. Такі повороти долі – ніщо інше, як Божий промисел. Та й як інакше назвати той факт, що Донато Ланатті першим із винарів придумав спосіб бутилювання монастирського вина, яке архаїчним способом виготовляють ченці храму Алла Верде. Адже Кахетія – єдине місце на землі, де дотепер вино робиться само собою, без жодної творчої волі винаря. Цей спосіб такий застарілий, що сьогодні вважається найсвіжішим писком винної моди. Визріваючи у укопаних у землю глиняних глеках квеврі, воно було надбанням монастиря. І торік вперше розлито в пляшки і вирушило підкорювати світ. Зрозуміло, що в обмеженій кількості, а основна робота Донато Ланатті полягає в тому, щоб створювати купажі на заводі, а в тиші космічної лабораторії придумувати новаторські смаки. З останніх досягнень – рожеве Саперави. Розе – це дуже модне вино зараз, особливо для жінок. Адже за світовою статистикою 50% всього сухого вина випивають саме жінки. Так, недарма говорять, що всі досягнення у світі створюються заради прекрасних дам. І наш шановний енолог – не виняток. Він зумів зробити рожеве вино з червоного винограду Саперави, але обробив його по-білому. Це означає, що виноград давиться м'якими пресами. Його сік встигає забарвитися тільки злегка, а шкірка відразу віддаляється. Далі брудіння і фільтрація відбуваються за методом білого винограду. Вийшов надзвичайний свіжий напій, а його яскравий вишневий відтінок будить уяву, викликаючи чуттєві образи. Окрім красивого романтичного кольору, його відрізняє ласи, ягідний аромат з тонами вишні, малини і лісової цуниці. Недарма ж рожеве вино вважається літнім напоєм, подається добре охолодженим і вже поставляється до України. Сіцерто, Батагоні. А на прощання доктор Ланатті сказав, що вино – це така ж стихія, як і вода. Так от, щоб у ній не потонути, потрібно вчитися плавати. Основне правило безпеки полягає в тому, щоб ніколи не пити згоря, а знаходити в житті якомога більше радісних приводів. Сіцерто, definitely, Батагоні. Ось
Оскільки смачні подорожі тривають, я запрошую вас відвідати сонячний острів Кіпр і гарантую яскравий присмак тонкого аромату троянди. Адже пора вже побачити світ у рожевому кольорі. Для цього потрібні не рожеві окуляри, а троянди. Точніше, кілька гектарів трояндових кущів. І хоча цвітуть вони на цих схилах тільки у травні, тоді туристи буквально купаються у пелюстках троянд. Увесь інший час квіти теж присутні незримо в тонкому ароматі рожевої води, відчутні у вигляді цілющих властивостей рожевої олії і у теплому полум'ї свічок. Троянда настільки багатогранна і так заманливо бере участь у житті людини, що заслуговує найбільш яскравих порівнянь. Усе починається з банального букета троянд, а потім скільки компліментів дівчатам висловлюють за їхньою допомогою. І свіжа вона, як троянда, і трояндочка моя ясно-червона, і з тобою збуваються всі рожеві мрії. А матеріальне втілення цього рожевого багатства тут, на Кіпрі. Із цієї рожевої фабрики розлітаються пелюстки і флакони у різні країни. Найбільше відвозять англійки, може тому, що колись Кіпр був англійською колонією. І звичка до рожевої води збереглася від бабусь-прабабусь. Острів Кіпр чимось схожий на півострів Крим, а може це тільки здається? Але саме такі думки спливають на зарослих лісових гірських перевалах, коли дивишся на засаджені виноградом схили. Ось тільки оливкове дерево в Криму чомусь не росте. Не ущасливила Афіна Палада про Чорномор'я своїм подарунком. Усе дісталося Середземномор'ю. Володіючи таким джерелом добробуту, можна не дуже напружуватися. Так кіпріоти, власне, і роблять. Олива – дерево невибагливе, плодоносить рясно, олію можна вживати, освітлювати і опалювати житло. Риби у морі багато, фрукти дозрівають цілий рік, бажати більшого, мабуть, гріх. Фабрику олії за кілька фунтів показати – це будь ласка, а можна і безкоштовно. Адже туристи щонебудь та й куплять. Така ж у них робота – дивитися і захоплюватися. Та сувеніри додому везти. Мені, наприклад, цю олію вже й ставити нікуди, але подарунок отримати приємно. І знову дорога схожа на серпантин, а це значить, будуть нові зустрічі та нові знайомства. Виходить, прийдеться знову відповідати на те саме питання кіпріотів. Ви у нас давно? Ну то як, подобається? Тут потрібно неодмінно виразити захоплення. Тож, коли вам зовсім не по кишені місцева валюта фунт, який дорівнює приблизно 15 гривням, а чашка кави у сільській таверні коштує мінімум півфунта. А щирі кіпріоти не просто закохані у свій острів, вони його боготворять. І грибоєдовські терзання про карету, про те, що краще там, де нас нема, для них декадентське сміття. Кіпр вони вважають прабатьківщиною всього на світі, і вина тим більше. При такій кількості сонця і винограду не дивно, а з оголошенням офшорної зони у Кіпр прибуло стільки капіталу, не плутайте з криміналом. Так що доступними стали найсучасніші технології виноробства. На завод і глянути приємно, і торкатися бочок з пляшками, і доторкнутися, так би мовити, до процесу витримки напою, і від хазяїна іменну пляшечку отримати з автографом. У сільських будинках, як і у нас, усі самогон женуть. Зіванія називається. Тільки з виноградної мезги. Це те, що після вичавлювання соку залишається. Міцність така ж. Первак до 70 градусів виходить. Ось тільки п'ють кіпріоти мало. Може тому, що завжди тепло, або тому, що настрій у них і так гарний, і не треба сумувати, тугу заливати. Не знаю. Тим часом прийшла пора обідати, а значить, нарешті мені вдасться показати вам не туристичну таверну в горах. Назвала її прізвищем господаря, а звати його не інакше, як Аристотель. Не Онасіс, звичайно, але від цього він не страждає. У кіпріотів взагалі своєрідне відношення до розкоші. Здається, їм не властивий гріх жадоби до збагачення. Знову ж, про Онасіса ми не говоримо. Він виняток з правил. Звичайно, людина прагне побудувати будинок, купити машину, завести родину, дітей, а потім просто працювати, особливо не напружуючись, щоб підтримувати нормальний життєвий рівень, але
не більше того. Тому що головним вважається саме його процес – спілкування та застілля. От із чого робиться культ. Хазяїн чаклує біля мангала. На закуску смажиться овечий сир, холуні і кефте – це тефтельки з зеленню. Чим вони відрізняються від доміадис чи купис – важко сказати. Ой, так доміадис з виноградних листочків. Хоча це не настільки важливо, тому що коли дійде черга до шашликів сувлахія, усе раніше з'їдене – забудеться. Залишаться лише спогади про смажену баранину та свинину. І якщо у вас прекрасна пам'ять на їжу, то Кіпру повезло. Вона приведе вас назад, щоб знову конвертувати свої чесно зароблені гривні у гастрономічні задоволення сонячного острова. А якщо собі у всьому відмовляти, то заради чого тоді подорожувати? Адже ще Сальвадор Далі колись вірно помітив – щелепи – найкращий інструмент познання світу.